Ще одного депутата «Слуги народу» затримали на хабарі. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора. Ба більше, вперше в історії зробив це нардеп за допомогою криптовалюти. Я люблю крипту, це охрінна тема. У мене свої обмінники везде, во Львові, Харкові, Києві, навіть в Іспанії. Але насправді не тільки цим славиться народний депутат України Андрій Одарченко. Він був готовий здати Харків, Донецьк, Луганськ та Крим. І під час анексії півострову навіть зміг придбати там нерухомість. В парламент повинні прийти нові люди, критичним більшістю, які насправді будуть чесні, порядочні, умні люди, які не будуть пилити бюджет і прятатися за депутатську неприкосновенність. І от я хочу вам показати вот этот вот рисунок, можно сказать, мем. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Хто такий нардеп Одарченко, дізнаєтеся вже у цьому випуску. Добрий вечір. Мене звати Андрій Одарченко, я кандидат народні депутати від партії «Слуга народу». Тож, розпочнемо. 22 листопада Вищий антикорупційний суд арештував депутата від «Слуги народу» Андрія Одарченка на 2 місяці. Його підозрюють у підкупі голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найма, який і здав Одарченка детективам. Вот эти первые, я тебе закину еще там дополнительника. Уже этаж наберем. Хорошо. Что ты не сядь, вот это пошла, что она придет в битках там. Хорошо. И же готово еще. Оно там уже все, уже почти все готово. Ты мне напишешь привет. Все, договорились. Все, давай. За даними слідства, Одарченко запропонував Найму хабар у криптовалюті біткоін в еквіваленті 50 тисяч доларів. В обмін народний депутат просив сприяти в отриманні коштів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ на ремонт Державного біотехнологічного університету, ректором якого був обраний Одарченко. Але коли в 2019 році він став депутатом, дію контракту було призупинено. І саме працівники цього університету прийшли до суду і заявили про готовність взяти депутата на поруки. Для нас не було жодних перешкод. І багато хто з нас стали успішними у різних сферах життя. Дати оцінку старій владі. Діло в тому, що вони вже 20 років сидять на одному тому ж місці, але, в принципі, у нас в країні нічого не відбувається і абсолютно нічого не змінюється. Як повідомили в НАБУ, після виділення коштів з фонду на криптогаманець викривача надійшов перший транш біткоїнів в еквіваленті 10 тисяч доларів. Це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода у криптовалюті, яку вдалося задокументувати. Сам Одарченко всі звинувачення відкидає. За його словами, Мустафа Найм просто просив його навчити користуватися криптогаманцем. І він вирішив допомогти. Нічого ви не знайшли. У мене в машині були криптоключі, криптокошельок один там, його вилучив. На засіданні нардеп вимагав навіть, щоб журналісти покинули залу суду. Але суддя відмовив колишньому депутату. Я читаю новини, я не журналіст. Шкоджу, так я не журналіст, але от новина, не буду цитувати його, «Слуга народу» заявив, я люблю крипту, це охрінна тема, у мене свої обмінники везде, во Львові, Харкові, Києві, навіть в Іспанії. Бо я ж такого не казав. Я просто побоюсь, що контексти, якісь уривки можуть бути вирвані і в ефір внесені. І потім як я буду доказувати, що це не так, розумієте? Таке прохання. І ще хотів сказати, що матеріал справи було видно, що кожен носій має номер. Номер носій, номер чіткий. Ти теж хотіли переконатися, що це саме ти носій. Тому якщо такі обставини, я вважаю, ваше. Якщо ж нардеп заперечує свою причетність до справи і спростовує заяву про надання хабаря, то чому ж на засіданні суду матеріали справи Одарченко переглядав з таким виразом обличчя? Одарченко каже, що це нібито не його голос на відео, а адвокати додають, навіть міміка не збігається. Прокурори кажуть, сторона захисту намагається щось придумати, бо бачать, що ситуація не на їхню користь. Та й в самих матеріалах справи чітко зрозуміло, що мова насправді йде про нардепа «Слуг народу» Одарченка. Що за того х**а? Що ви чоловік тут? Не лучше со мной говорить. Да, это самое, могу кидать кошелек, крипто. Ну все, я просто боюсь,
Иди на крипту швыряй, или ты откроешься. На крипту? Это самое х**ти. Я не могу просто на кошелек, я этим занимаюсь. Угу. Ну, я сейчас сделаю вообще целую историю такую. Угу. Дайте мне вообще просто, ты всегда когда хочешь, за сам. Или просто скажи, куда. Могу только не наличку желать. Ну, хоть наличку, но это рискованно. Ну, а как ты это видишь, как это будет? То есть... Это я, ну, смотри, ну, я так думаю, что заработок, чтобы нас не ебать до 20%. Вот, угу. Потому что я думаю, что нас не ебать. Это лучше, вот как везде делают, вот там 17, 16, там. Ну, смотря на каких работах, понимаешь? Угу. Ну, а там же 17, там же у тебя стоимости прописаны уже. Как-то там скостишь, оно же строиться должно как-то. Нет, я говорю, что мы заработаем с этим, эти компании, все строительно дадут, дадут. Завершилося засідання тим, що Вищий антикорупційний суд обрав народному депутату Андрія Одарченку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 2 місяці з можливістю внесення застави у 15 мільйонів гривень. І вже за 2 дні народний депутат Андрій Одарченко був звільнений з-під варти. Все через внесення застави, яка була визначена судом. Наразі невідомо, вніс він заставу самостійно, чи це зробили треті особи. Але швидкість внесення багатомільйонної застави космічна. Окрім того, під час засідання суду прокурор САП зачитала матеріали негласних слідчих дій. І вони викривають нові деталі щодо закликів і висловів Одарченка, зокрема сепаратизму та здачі українських територій. У серпні 2023 року в розмові з наймом Одарченко розповідав, що не вірить, що Харків вистоїть, бо в Росії є ядерна тріада. Там вот эти вот самые. Я вот, честно говоря, в Харьков не верю, Мустафа. С контексту розмови йдеться про оборону міста Харкова, і тут народний депутат Дарченко зазначає, що він не вірить в те, що силам оборони України вдасться його втримати. Запитання Наєма, чого? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ти що, дві ядерні тріади? Тріади, дві страни імають, Росія і Америка. Тріада ядерна. О чому ми говоримо? Ви що? Нецензурное слово. Но это смех. Тык-мык. Но это может быть Киев. Киев. Это в лучшем случае вообще. В лучшем. Я тебе гора. Но это вообще. Но это мощь. Я много читаю. Я тебе могу. Я бы рассказал тебе про концепт. Это долго. Ты, нецензурное слово, в контексте удивился бы. Нельзя, ну, Наемка же нельзя отдавать русским. Одарченко. А ты ничего не сделаешь. Нас разметут. Мы блохи. Вот такие вот. Уже Иран это дает. И это Китай. Уже оружие доставляет. Ну все. На фронте Месяжева. БК показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри. У нас мобрезерв. У нас меньше все. Скоро все, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Чорт з ним, понятно, що жалко. Я там теж не те саме. Звичайно, шкода Крим, адже там у Одарченка є власний багатоповерховий дім. Ще у травні 2021 року громадська організація «Антикорупційний блок учасників АТО» спіймала на цьому нардепа. За даними активістів, Андрій Одарченко разом з братом Дмитром нібито подали письмове звернення до окупаційної адміністрації Криму. У ньому брати Одарченка прохали включити земельну ділянку до зони забудови житловими будинками висотністю до 8 поверхів. У громадській організації зауважили, що 27 серпня 2018 року окупаційна адміністрація клопотання Одарченків задовольнила. Активісти оприлюднили фото ділянки, нібито датоване 2020 роком. На фото, що затвердженнями активістів відображає ситуацію саме на вказаній ділянці землі, видно майже готову п'ятиповерхову житлову будівлю, що розташована в курорті 1,5 мільйона рублів. Для кого будує багатоповерхівку Одарченко – невідомо. Цю інформацію нардеп журналістам так і не прокоментував. Однак сам Одарченко відпочивати любить і робить це феєрично. У 2017 році він був затриманий поліцією за керування автівкою у нетверезому стані, за що покарання не отримав. А у 2020 році на узбережжі Чорного моря в селищі Залізний порт мешканець Херсону побив нардепа від «Слуги народу» Андрія Одарченка, який також був у нетверезому стані. Они жили нормально, депутаты. Что тебе дать? Я тебе не дам ничего, трубку не все. Идите, отдыхайте. На тебе денег. Какой депутат? Я тебе не дам трубку. Иди там, ты с Николаевым, иди там отдыхай. На тебе денег. На, отдыхай нормально. Тебе весь пляж, пляж весь видел, как вы себя вели, ребята. Видели? Я сажусь за стол, ты мне что сказал? Ты
дура стала, я не буду после эти слова говорить. А сейчас ты вот дай мікрофон, тут ти депутат. Отак у Верховній Раді Одарченко не завжди був таким активним. Згідно з аналітикою руху «Чесно», Андрій Одарченко увійшов до списку прогульників серед народних депутатів Верховної Ради 9-го скликання. За даними дослідження, Андрій Одарченко пропустив 36% голосувань в проміжку від початку 2022 року і до травня 2023 року. А за 2019 рік Одарченко став співавтором 14 законопроєктів, жоден з яких не підтримав парламент. Напевно, через те, що частину законопроєктів і сам Одарченко не до кінця розумів. Шановні колеги та учасники зустрічі, дякую за участь у цьому заході, який присвячений обговоренню законопроекту 2784 щодо незаконного обігу наркотиків. Під час моєї предвиборчої кампанії на кожній зустрічі з виборцями мого округу в місті Харкові на рівні з соціальними питаннями дуже гостро поширювалася проблема наркоманії. Люди постійно надсилають звернення, у яких просять нарешті подолати цю проблему. А що думаєте про Андрія Одарченка? Ви пишіть свої думки в коментарях. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.